План виконано. 330 закарпатців поповнили лави Збройних сил України у рамках весняного призову 2021. Відзвітували у обласному військкоматі. Кажуть, було нелегко. Ковід, таких як новий адміністративно-територіальний устрій і узгодженості, реформування територіальних центрів, комплектування і військових комісаріатів, безпосередньо з цими зонами своєї відповідальності. А звичайно, Закарпатська область є не великою, мало чисельною, і звичайно, у нас завжди призив іде досить напружено. Але хочу сказати, що робота велася постійно. Виконати план по призову «Украї» вдалося завдяки злагодженій роботі військкоматів з представниками медицини, Національної поліції, обласної і районної влад та головами територіальних громад. Спільно з обласним територіальним центром комплектування розроблена програма організації та забезпечення територіальної оборони призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Закарпатської області на 2021-2025 роки та передбачає видатки на суму 23 205 000 гривень. З обласного бюджету було виділено 852 500 гривень для того, щоб забезпечити безперебійну роботу медичних працівників в обласній призовній комісії. Так само було забезпечено безперебійне дослідження призовникам біологічних матеріалів на ВІЛ-СНІД, ковід, РВ, флюорографічне обстеження і забезпечено до обстеження при потребі. Межгірський територіальний центр вибився у лідери за кількістю і якістю весняного набору. Виділили і райони, що пасуть задніх. Самі гірші показники, як ви слухали на підведенні підсумків, показав Берівський територіальний центр комплектування Берівського району, тому що вони в зоні відповідальності 4 ОТГ, 6 ОТГ, 4 з яких жодного призовника не призвали. Це є досить проблематично. Вкотре нагадали, указом президента України передбачено, що строковики не залучаються у зону бойових дій, а проходять військову службу у межах військових частин. Варто додати, голів територіальних громад, що проігнорували розпорядження і не долучилися до оповіщення призовників, було оштрафовано. Перший раз це сума у 1850 гривень, повторно 3,5. Також адмінпротоколи складені на 4000 закарпатців, що не з'явилися на медкомісію. Мінімальний штраф для призовника 850 гривень за повторне ухиляння – 1850. Органам Національної поліції надані повноваження за інформацією від керівників, опять же, від цих голів. Вони повідомляють поліцію про тих, хто ухиляється. Військовий комісаріат надає інформацію, хто не з'явився по оповіщенню. Органи поліції можуть їх затримувати, доставляти у військові комісаріати для складання адмінпротоколів за порушення правил військового обліку. Після опублікування указу президента на протязі 10 днів, якщо призовнику не надійшла повістка з незрозумілих причин, він зобов'язаний сам з'явитися до територіального центру комплектування, відповідно пройти медичний огляд і відповідно буде рішення призовної комісії по його відношенню до військової служби. Якщо йому положена відстрочка, йому буде надана відстрочка. На 987 юнаків, що ухиляються від строкової служби, подані персональні повідомлення у правоохоронні органи на примусовий привід складання протоколів. З них 112 закарпатців вже доставлено і 65 сплатили штраф. Нагадаємо, з 1 липня стартує підготовчий етап осіннього призову 2021. Батькам на замітку, варто скористатися міжпризовним періодом для отримання відстрочки у військкоматах краю.